На виконання завдання російських спецслужб громадянин Г. запропонував своєму знайомому з числа колишніх атошників за грошову нагороду в $30 тисяч США здійснити терористичний акт вбивства російського журналіста Аркадія Бабченка. Що російськими спецслужбами було поставлено ще одне завдання для громадянина Г. Це нелегальна закупівля за кошти російських спецслужб зброї та боєприпасів з метою закладення таких баз зі зброєю та боєприпасами на території центральної частини України. Вдумайтеся, замовлення в кількості 300 автоматів Калашникова, сотень кілограм вибухівки, в необмеженій кількості патронів. Хочу вам повідомити, що близько 3 годин тому назад організатор цього злочину нами був затриманий у місті Києві. Прямо зараз тривають слідчі дії з цим громадянином, а також проводиться ряд обшуків в... завдяки якій нам вдалося зібрати беззаперечні докази терористичної діяльності російських спецслужб на території України. І родина також знала про ці усі речі, хоча вона, я думаю, продовжує хвилюватися і до сьогодні. Терористів. Сьогодні маємо вже радіоперехоплення. И что самое главное, значит, то, что мою жизнь сохранили, это я еще раз, конечно же, благодарю, но самое главное, предотвращены другие, видимо, более масштабные, более важные теракты, более серьезные теракты, потому что там люди готовились и готовились серьезно. Я свою работу выполнил, я пока еще